Богдана Бойка вважають одним із кращих українських прозаїків. Він народився в 1937 році у селі Діброва. Як письменник дебютував у 70-х роках з романом «Липовий цвіт» 41-го. В 90-х був редактором часопису «Перевал», а у 2001 році в Івано-Франківській області була заснована премія імені Богдана Бойка в галузі журналістики. Меморіальна дошка, встановлена на честь письменника, стала 102-ю в рамках програми «Франківськ. Місто героїв». Сьогодні якраз річниця його смерті, і власне для письменників Прикарпаття, для української літератури це була безперечно одна з таких тяжких втрат, тому що такого рівня прозаїка, такого рівня чуття слова, яке присутнє у творах, у романах, у публіцистиці Богдана Бойка, дуже важко знайти, фактично неможливо. Пам'ять про видатних людей потрібно берегти, переконані в Івано-Франківській мерії. Пам'ять – основна річ зберегти, тому що рідні мають свою могилу, рідні десь можуть поклонитися пам'яті. А для громади людина жива тоді, коли про неї її згадують, є пам'ятна дошка, є книжка, і відповідно для письменника це його твори. Тому ми сьогодні прийняли рішення увіковічнити пам'ять, і 102-га дошка була відкрита, щоб Івано-Франківськ завжди гордився своїми героями. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».